Це Петро Іван. Скажіть, взагалі, скільки сьогодні рятувальників є? У нас три поста по 4 чоловіка міняються через кожні півгодини. А навіщо? Щоб обезпечити безпеку проведення цього праздника. А бувають взагалі якісь такі випадки? Стараємося, щоб не було. Ну, наприклад, за минулі роки були? Не було. Ну, були маленькі травми, чоловік підскользнувся, там, ушиб. Ну, такого нічого серйозного. Тобто все спокійно, все нормально, ніяких ексцесів? Так точно.